Хоча Зненацьке вирішило трошки пограти в атаку. Чи в металіста закінчилися сили? І ще можливий третій варіант. Удар і м'яч у сітці! Дерек на 72-й хвилині виводить металіст вперед. Прекрасний удар головою від бразильця. Ще Володимир Шопін. Чинбай на Дмитренка. Дмитренко класно відкрився між лініями. Прокидає м'яч. Дмитренко вже штрафного майданчику. Дмитренко прострілює. Дерек удар і м'яч у сітці. 1-0 у нас стає рахунок. Вже на 7-й хвилині господарі виходять уперед. Дерек... Менше 15 хвилин залишається в гостей, аби дотиснути кристал. Дерек зараз здорово втік від підкату. Дерек віддає передачу! 2-1! Капітан команди. Дуже непогано комбінує він там з Савіним. Дерек, підключення його. Трохи глибше сідає Дерек з м'ячем. Витискає МФК Миколаїв Дерека, але вільна зона на лівому фланзі. І тут Сергій Чинбай. Проти нього Кулініч удар. І куди ж йде Аміра Галара? Цікаво. Дерек тягне сам. Дерек вривається в штрафний майданчик. Дерек віддає пас. Лука! Ямболь тут небезпечно бігається з Дереком. Дерек повертає на Ямболя. Ямболь виходить від два. Він чи рятує Зеленський свої ворота. Ми передачі з кутового. Знову 19-25 в атаці. Дерек класно на Лукаса. Лукас можна ж пробивати. Лукас падає. Це пенальті. Ярослав. We'll be right back.
Ще Лозовий навіше, кольцо головою м'яч вибиває. Тут же Дерек може прокидати собі на хід і тікати. Що й робить Дерек? Дерек прокидає м'яч повз Суханова. Дяченко не встигає також. Дяченко в підкаті стелиться і рефері вважає, що... Бандера, але не пройшла передача. Дерек. Красиво грає Дерек, ну і чувається порода роботи з м'ячем. Дерека, бразилець зараз легко втік від двох суперників, ну і зубей.